Анна Ганжул, позаштатний радник міського голови з питань впровадження роздільного збору відходів. Ось добрий така ранок. Невеличка, але інформативна візитка. Доброго ранку. Доброго ранку. Як настрій, як справи? Ти добиралася сюди на маршрутці і не було нижньої білизни на поручнях? Це, мабуть, те, що сколихнуло інтернет за останні дні. Я це не побачила сьогодні, але... А вчора наткалася на цьому? Ні, насправді не натикалася. Я трохи так випала з інформаційного простору, так, тому що дуже багато справ, дуже багато роботи зараз. І, звісно, ми дуже цікавих заходів плануємо для нашого міста. І взагалі вони такого всеукраїнського масштабу, що я сподіваюся, що також ми цим зможемо трохи різнобарвити наш інформаційний простір та додати позитивних фарб нашому місту та новинам про наше місто. Анна, розкажи, будь ласка, над чим ви зараз працюєте? Зараз ми працюємо над великим проєктом School Recycling. Це проєкт, який об'єднує школярів з Миколаївської області. Також в цьому проєкті приймає Київська область. Це дві області, які приймають участь. Звісно, з міста Миколаєва найбільше учасників, тому що в нашому місті абсолютно всі школи зараз сортують відходи. Ми перші почали сортувати в наших школах миколаївських. Звісно, і до нас вже приєдналися. Це дуже гарна новина. А що стосується саме Миколаєва і того, що ми запланували у цьому році, то це буде дуже багато заходів. По-перше, ми зараз плануємо вже у квітні провести фестиваль соціальної реклами на тему екології для наших школярів. Вони вже пройшли в нас навчання на минулому тижні. Їх навчали, як робити соціальну рекламу, як робити постери, що таке. Тобто саме діти будуть проводити ось цю вони акцію, будуть так? Вони будуть робити відеоролики, вони будуть розробляти постери своїми командами. Ну і, звісно, в нас в школах такий... Нововведення – це наші екопатрулі. Для екопатрулів в нас вже є навіть форма така. Це дуже стильні такі футболки. Вони не маркого чорного кольору, але зараз ми так у тренді, і дітям дуже подобалося. І взагалі ми, скажімо так, перед розробкою цих матеріалів, такої форми, можна сказати, ми радились з дітьми, ми радились з нашими школярами, щоб їм це подобалось. І також ми розробили такі гарнесенькі хустиночки, які можна як бандану одягати, на руку, як угодно її можна одягати. І це буде також додатково прекрасно. І, звісно, людину, яка займається екопроектом у школі, буде видно за декілька метрів 100%. Аня, у нас є невеличкий сюжет про створення екопатрулів. Давайте ми його переглянемо, а потім ти розкажеш, що змінилося з тих пір. Добре. І чи змінилося взагалі. Екопроект стартував у 2016 році. По всій Україні було задіяно 120 шкіл, із них 70 – миколаївські. За цей час діти навчились сортувати сміття. В багатьох навчальних закладах діють екопатрулі. В екопатрулі я рік, тому що я тільки щойно прийшла до цієї школи. Чому саме в екопатруль? Мені дуже вподобається. Я хочу, щоб наша школа, наше місто і країна були чистими. Я захотів до цього приєднатися, тому що я вважаю, що сортування сміття є дуже важливою для нас зараз проблемою. Це може допомогти стабілізувати екологічний стан навіть нашого міста і країни, і планети. Мої батьки до цього відносилися дуже добре, тому що і завдяки цьому вони теж стали сортувати сміття зі мною. Лише за один місяць школи правильно розсортували 11 тонн сміття. Розумієте, вчимося ми всі, тому що ми навіть дорослі, ми не знали, як правильно це робити. І разом із нашими дітьми ми перевиховуємо наших батьків. Набуті знання і навички стали корисними не тільки для Миколаєва. Досвід, який у нас буде в місті, ми повинні були розповсюдити по всіх інших містах
України. Досвід вдався, скажімо так, відверто. Вони були дуже задоволені тою організацією дітей і підтримкою наших навчальних закладів на той час. За активну участь миколаївських шкіл у програмі сортування сміття напередодні навчального року до нашого міста зі столиці у подарунок привезли 60 контейнерів для збирання тетрапаку. Спеціальні контейнери для фракції тетрапак, які будуть знаходитись в школах у їдальнях, для того, щоб якщо дитина випила сок або молоко чи ще щось, що знаходиться у такій упаковці тетрапак, вона зможе його гарно спресувати і потім там є така щільне місце, куди можна свої відходи сюди вже направити. Під час акції виявили, що сортування сміття в школах – це ще й можливість заробляти кошти. Таким чином, миколаївці на ділі доводять, що виховуючи самих себе, ми рятуємо довкілля, а отже разом робимо місто кращим. Ось такий от сюжет, друзі. Насправді дуже радує, що Миколаїв став першим містом в Україні. До цього проєкту сортування сміття долучилися всі школи. Аню, розкажи, будь ласка, що змінилося з тих пір, після того, як зняли цей сюжет і як давно він був знятий? А цей сюжет був знятий улітку. Я дуже пам'ятаю цю дату, тому що 2 серпня в мене день народження, і так склалося, що в цей день компанія Тетрапак надіслала нам у подарунок. Саме в цей день вже, ну скажімо так, ми декілька місяців у нас були трохи такі переговори з приводу логістичних питань, з приводу доставки цих контейнерів. А ось 2 серпня в такий дуже важливий. Ключовий день особисто для мене. Приїхали ці контейнери і взагалі я була дуже рада. І дійсно ми прийняли цей подарунок. Зараз вони дуже прикольно виглядають. Так, вони дуже інтерактивні, вони дуже гарні. Більш того, зараз такі контейнери не тільки в наших школах, тому що загальна кількість цих контейнерів, яка в нас є, тому що ми ще першу партію таких контейнерів отримували, в нас близько 170 штук таких контейнерів. І вони зараз знаходяться і в наших школах. Так, вони є абсолютно в усіх школах. Більш того, їх по декілька. В деяких школах навіть по 3 контейнери, якщо школа трохи більша. Ну і звісно, зараз ми робимо нову програму. Це вже більше для дитячих садочків. Привчати дітей так, змалечку так, сортувати сміття. Так. І коли ще планується старт цього проєкту саме в дитячих садочках? З приводу цього в нас була робоча нарада минулого тижня. Ми її проводили з завідуючими дитячих садків, ну і звісно, з заступниками завідуючих з господарської частини. Це ті люди, які, звісно, будуть керувати цим процесом вже на такій високій адміністративній ланці у кожному дитячому садочку. І зараз ми плануємо розробити методичні матеріали для педагогів, для наших вихователів дитячих садочків, для того, щоб вже вони змогли на базі цих нових знань, на базі цих нових ігрових матеріалів, це будуть інтерактивні такі ігрові формати для дітей, щоб їх зацікавити і щоб вони з радістю це робили. Зараз для дитячих садочків вже встановлено і було закуплено Миколаївською міською радою контейнери для паперу. А це для всіх дитячих садочків чи тільки є якийсь садочок як пілотний проект? Насправді ми на даному етапі в нас є 26 дитячих садочків, в яких вже встановлені ці контейнери. І ми плануємо, що у цьому році, вже на цьому пілоті, ми відпрацюємо, як це все буде в нас співпрацювати, усі ці ланки, тому що ми маємо співпрацювати з підрядними організаціями, які будуть приймати цю вторинну сировину вчасно, логістично, правильно, ну і звісно, щоб це була перемога для всіх. Тому зараз ми зробили таку кількість дитячих садочків, і наступним кроком я сподіваюся, що ми зможемо, можливо, в цьому році або на початку наступного року забезпечити абсолютно всі дитячі садочки, їх у нас близько 60. А був якийсь фідбек від батьків? Вони казали щось з приводу цього проєкту?
Так, так, звісно. Вони дуже вдячні. І більш того, хочу зазначити, що в нас є навіть деякі підприємства, які завдяки своїм дітям почали сортувати та впроваджувати роздільний збір відходів. Тобто до цього вони такого не робили, так? До цього вони цього не робили. І більш того, завдяки тому, що в нас є змагальний елемент, конкурсний елемент серед шкіл, це екорейтинг «Школа року». Це в нас цього року в нас, до речі, буде таке новаторство в цій сфері, тому що ми хочемо в форматі TEDx, можливо, формат «Печа куча», це такі короткі, цікаві презентації, зробити такий конкурс «Кращі практики», «Еко-кращі практики» для наших школярів. Тобто це буде дуже гарний, цікавий формат, там, де діти будуть готувати короткі презентації, дуже яскраві, гарні, опрацьовані слайди. Та для довідки, хто, можливо, не знає, «Печа куча» – це таке презентаційне відео так, на формат, 5 до 5 хвилин. Так, десь. Так, це 20 слайдів по 20 секунд. Ось так. Оце формат «Печа куча», і щось в такому форматі ми плануємо зробити для школярів. І туди ми, до речі, будемо запрошувати і їх батьків, кому буде цікаво. Ну і, звісно, всі наші заходи, вони є відкриті абсолютно. Тому кому цікавий цей напрямок, вони можуть також приєднуватись і приймати участь у наших таких заходах. Ну і, звісно, бачити, як це працює зсередини. Ще одним новаторством цього року – це наші ментори. Я дуже пишаюся, ми зараз підібрали дуже гарну команду зі студентів, які закріплені по районах за кожною школою. Тобто у нашого екопатрулю, це наша така активні наші люди, активісти серед школярів, які знаходяться в школі, вони вже можуть співпрацювати напряму з ментором, і ментор їм буде допомагати, підказувати, мотивувати. І я думаю, що це дуже гарний такий приклад для об'єднання і налагодження дійсно системи, тому що нам хочеться, щоб це вже працювало не тільки завдяки тому, що у нас є такий проект, завдяки тому, що в цьому співпрацює дуже активно управління освіти, агенція розвитку, ну, звісно, партнерські кошти, тому що цього року ми будемо розігрувати дуже багато коштів, саме коштів. Тобто наші школи будуть отримувати сертифікати на певні суми. Для того, щоб... відомі вже ці певні суми? Чи так, певні? Так, відомі, звичайно. В нас зараз буде за екорейтинг «Школа року» також будуть винагороди. Це призовий фонд, в нас близько 20 тисяч гривень. І в нас ще є наш конкурс соціальної реклами, там буде також призовий фонд у розмірі приблизно 10 тисяч гривень, на всіх переможців це 3 місця. Тобто, тому для всіх ми будемо нагороджувати. Аню, дякуємо, що завітала до нас. Чудова ініціатива. Я дійсно буду пишатися, якщо Миколаїв стане першим найекологічнішим містом України.